Зараз буде не то, що дикі танці, а просто дикі розмови. Дикий театр у нас сьогодні у студії. Доброго ранку. Доброго ранку. Валерія Федотова. Да. Так, ну що? Я не знаю, що розказувати. Як стави? Давай спочатку. Нормально, нормально. Після трьох днів прем'єри, фух, так. Як пройшли прем'єри? Дико. Так. Дико, дико. Маю сказати, що в дикому театрі такий глядач, що це я взагалі такого нікого не бачила. Таке враження, ніби приходять твої друзі, яких ти давно не бачив. Тобто, серйозно? В дикому театрі такий глядач. Саме друзі, яких ти давно не бачив, і вони відкриті, щоб слухати тебе, і щоб щось відповідати теж. Ну, тобто, дуже, ну, так, у вас допускаються репліки глядача із залу, так? Чи ні? Ну, ми не можемо їм, ну, заборонити. Ну, у інших виставах вони більш якби контактують з акторами, тому що, ну, всі у дикому театрі різні жанри, ну, тобто різні жанри вистави. У нас просто трошки інше. У нас на початку вистави можна включитися, а потім далі йде вже такі, така частина, де не дуже, але по-різному буває. Ну, тобто, так, а ми плавно підійшли до прем'єри. Да. Давай. Та хух. Стартуємо. Ну що, ну цікаво пройшла прем'єра, звісно, дуже цікаво. Дуже підтримав глядач у перший день прем'єри, тому що все якби все так, от все, все. Це ж найскладніший день, коли найскладніший день. Да, реально найскладніший день. Але, ну, круто, круто, круто. Просто просто є якийсь зв'язок з тими, хто приходить, от, і ні, ну важко пройшло, звісно, 4 людини грає велику виставу, грають безліч персонажі, постійно якісь переодягання, перевтілення, завтілення. Значить, тобто таке інше. Тобто так, це були такі насичені дні. Дуже крутий досвід, насправді. Так, я оце сиджу і думаю, ти коли про саму виставу розкажеш? Так питай, Макс. Давай так, ти ж питай. Що тобі цікаво? Квіти. Для Оджерона. Так, от тепер поїхали. Да, да. Як народилася історія? Історію я написала, інсценізацію, свою першу інсценізацію написала рік тому, 12-13 травня. З ночі з 12 на 13 травня я дописала композицію. Якщо ви не всі знають, то це роман, написаний в щоденниках розумов відсталого хлопця. Так. І це щоденники. Щоб це переписати в п'єсу, це треба, ну, так любити театр і так хотіти це поставити. Тому що ти сідаєш, і ти спочатку прочитав, і думаєш, ай, напишу. Так. А потім ти сидиш, пишеш, думаєш, що воно там взагалі відбувається? Як його написати? Так, тому що там же немає драматургічної лінії. Тобто немає, що прийшли люди, там те все. Тобто це щоденники. Я написала тоді свою першу інсценізацію. У серпні, мені здається, був кастинг у Дикому театрі. Мене запросили Ярослава Кравченка, Максим Галєнка, яким я дуже вдячна, тому що це, ну, велетенський крок в сторону себе, мені, мабуть, треба сказати. Був кастинг, почали репетирувати, потім змінювалися склади, потім ми з Робом Фельдманом, одним з виконавців ролей, написали ще, ну, більш адаптовано, якби так, більш п'єсу написав. Все-таки написати з актором – це трошки інше. Він там все, якби, там, все отак. От, ну, тому що емоційний стан. Емоційний стан, да, так, вже розумієш, як це робити. От, а як ну, тобто, отак от воно все народжувалося. Якщо казати про саму ідею, як народилася, колись я прочитала цю книгу за одну ніч. Я приїхала в гості, я її купила до цього, і якось щось всі лягли спати, я була в гостях, я сіла, і до самого ранку, в одну ніч. Ти не любиш спати, так? Ні, не люблю. А видно по мені, я втомлена, да? Це тільки це після трьох прем'єр, я краще виглядаю зазвичай. Добре. Я прочитала за одну ніч і подумала, блін, крута історія, але й поставити, ну, типу, як. А потім ні, воно прийшло. Тому що там є дуже круті ідеї. І я маю сказати, що це книга по відгукам глядачів. Мені писали відгуки студенти, ну, ребята молоді, там, називаємо, від 18 до 20, там, чимось років. І для них це найболюча, найкрутіша історія. Тому що в цій книзі, в цій історії є взагалі момент зламу. Тобто людина, якби, має своє уявлення про прекрасний світ. І як ми у виставі робимо, що він все бачить через цирк, через чудо, що жінка, яку він кохає, вона як Мерлін Монро, вони там всі такі, такі, такі. А потім він починає розумнішати, і воно починає стиратися.
Є моменти в уставі, коли Чарлі старає з них грим клоунський. Ух ти. І так. Він розуміє, що все, що все чудо, в якому він жив, це не чудо, це він його так бачив. І зустрічається це перше розчарування таке, і воно є у кожного. І взагалі для мене про це ця вистава. Я про це закладала. Що тобі робити, коли ти розчаровуєшся у своїй роботі, у своїй справі, так, у своїх друзях. І чому я кажу про молодіж? Тому що для них це вони зайшли до нас в гримерку, кажуть, це взагалі, це все ви. Тому що і вони потім мені писали, я навіть там в коридорі з кимось спілкувалася. Це момент, коли, знаєте, ти вступаєш на актора, а потім випускаєшся, приходиш в театр і думаєш, так це театр. Ти закохуєшся в якусь людину, а потім приходить час, і ти думаєш, це було не те, так. І це перше сильне розчарування, і воно буде відбуватися і у 14, і у 20, і у 40. Але от як жити далі, коли ти вже бачиш світ іншим, це мені здається, це для мене це була вистава. Це те, що мене змусило поставити цю виставу. Окрім того, що сценарій складно було написати, тому що це щоденник, які ще труднощі виникали під час створення цієї вистави? Було багато технічних, тому що коли ти придумаєш першу частину, як Чарлі бачив світ, все ж таки це хлопець, який по-особливому бачив світ. І ти я кажу, давайте все це зробимо, наче він це бачить як чудо, клоуни, цирк. Це теж складність, тому що ідея класна, а що і як це робити? У нас є там сцена, де, наприклад, Чарлі з одним з клоунів грає в футбол плямою світла. Тобто це серйозно. Як оце народжується таке? В репетиціях. Я репетирую етюдним методом, коли зустрічаєшся і кажеш, тут є таке, а може так, а давайте зараз спробувати. І воно, у мене було відчуття, що я хочу, як я там це бачу, а завдяки тому, що в мене дуже крута команда акторів, дуже крута, вони готові повірити і робити, і пробувати. Тому що все-таки це теж експеримент. Зробити таку виставу, таке бачення, це теж експеримент. Зробити виставу, який на злам жанру відбувається. У першій частині це якби така карикатура, все-таки якби, а потім просто психологія починається, якби, а потім знову. Тобто це, і тому включилися і зробили. Хочеться, знаєш, зараз почути твою режисерську натуру. А до цього не виходило, Так, Макс, що вам сказати? Ти трошки так, можете сісти. О, все, режисерська натура. Ні, видно, що ти режисер, і мене дуже цікавить. Так, слава Богу. Спеціально це робиш? Стендап. Ти спеціально готувалась, так? Ні, я прописував кожен жарт. Я така сама по собі, я нічого не прописувала. Я серйозно, я кожен жарт прописав. Я навіть думала, що ми на радіо будемо, я не знала, що мене буде видно. Я зразу що кажу, треба загримарувати мене, тому це буде радіо. А я так кожного ранку заходжу. Так, вибачте, будь ласка. Можна? Добре. Дивись. У кожній виставі є момент катарсису. Коли глядачі розуміють, що, життя прекрасне. Життя прекрасне у тому. Розкажи мені, як жити після зламу? Оцей найголовніший момент, який призводить людей до катарсису і глядачів спонукає жити. Тобто в контексті самої історії чи взагалі вистави? В контексті твого бачення і твоєї вистави. Ага, бачення моєї вистави. Я задаю питання, те, що ми казали, що робити, коли світ, який був для тебе чудом, перестає бути чудом. І те, що ми робимо в виставі, це говорить про те, що, це я говорила одна свята, наскільки я пам'ятаю, що коли світ перестає бути чудом, треба стати чудом для світу. Тобто єдине, що міг зробити Чарлі, коли він побачив це розчарування, це пробачити своїх батьків, пробачити свою маму, яка його покинула, пробачити батька, який покинув, і вже у нього інша сім'я, пробачити себе, всім. І те, що він каже у фінальній сцені, де він всіх пробачає, всім бажає всього найкращого, тому що був момент, коли він любив цих людей, потім був момент, коли він ненавидів цих людей, він збіг від цих людей. І єдине, що ми можемо зробити, коли ми розчаровуємося, це самому зробити щось хороше, самому робити якесь добро. Тоді ми можемо все, баланс, цю гармонію ми можемо повернути.
Так. От. І тому така історія. І тому в цьому заключена, ну, в фіналі, як всі знають по роману, Чарлі Гордон знову стає розумово відсталим. І у нас сцена, ми коли з Робом писали, я кажу, давай буде у нього день народження. Давай, ну, ми ж можемо це зробити, так. Це ж наша адаптація. І він приходить так, свій день народження, і він починає бажати всім іншим чогось хорошого. Тобто, тому що він прийшов до цього, він каже там одному, каже, не бійтеся, коли з вас сміються, бо у вас буде багато друзів, там все таке. Тобто, він, і це, мені здається, це єдиний вихід, тому що ми всі розчаровуємося. Є люди, які все життя працюють на одній роботі, і в 50 років розуміють, що вони жили не своє життя, працювали не на своїй роботі. Так. І вони не знають, як жити далі. І єдине, що вони можна зробити, це щось зробити хороше. Знову, ну, тобто, тому що дуже важко повірити після зламу. І тому, якби, ну, от так от, це бачення. Це життєва позиція? Так, да, звісно, це життєва позиція. Клас. Дякую, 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 дякую. Так, а у нас ми сюрприз. З тобою, так, ми з тобою поговорили про тонкощі постанови, взагалі створення цієї роботи, а тепер б хотілося б поговорити, як це все бачити зі сторони сцени, як проживати історію всіх цих героїв. Квіти Елджернона. Ну от і, власне, хто, як не актори, можуть найкраще розповісти про це. Тому, друзі, зараз до нас завітають актори театру, які, власне, передавали усі-усі емоції зі сцени. Вони вже з нами. Роберт Фільдман, Анна Абрамьонок. Добрий ранок. Я не перепутала звук. Добре. Так, вдалося. Так, тепер класно ви там сіли. Я там один не можу сісти, вдвох. Це ви пластичні. Ми команда. Слухайте, прикольно. Так, ну, по-перше, доброго ранку. Доброго ранку. Раді вітати вас у нашій студії. Навзаєм, навзаєм. Ми раді вітати вас у вашій студії. Вони теж не репетирували, якщо вам так. Цікаво. Ні, ми просто з Лєрою коли сьогодні говорили, от ми кожний жарт прописали. До вашого приходу абсолютно все прописали. А я свої на ходу. А ти імпровізуєш, на те ти вже. Мене хороші вчителі. Мене хороші вчителі по жартам. Так, давайте почнемо з того, що найскладніше було в ролі. Я до тебе. А? Що було найскладніше? Ні, давайте розпочнемо з того, хто ви є. У п'єсі. Це питання дійсно. Кого ви грали саме у п'єсі, у виставі «Квіти для Елджернона»? Доктора Немора. Лера, нагадую. Роб Фільдман грав доктора Немора, доктора Гуаріна. Я професор Немор. Професор, ви постійно плутаєте. В нас така проблема, що з самого початку, якщо актор плутає, кого як звуть, то треба вже з цим якось миритися до кінця вистави. Потім ще Роб грав стюардесу. Це моя найкраща роль. Моєї звучки. Клас. Ми її робили разом. Ми взяли цей принцип з фільмів Балабанова. Якщо знаєте, то він там бере актора, який грає роль, а потім переозвучує його. Ну от Лєрі не сподобався мій голос, тому це не правда. Аня позичила його. Потім ще диригента. Диригента, так. Да. Там майже без слів роль, тільки одне слово є. Яке? Я буду тримати як... Хлопці, дівчата, Лєра тиран? Конечно. Вот так все. Конечно, абсолютно. Она заставляет нас любить друг друга, любить материалы, любить ее. Мы же на любви уже не знали, куда деться. Да сколько же можно? А она все вот это в любви, да в любви, в любви, да в любви. Оце я просто чого запитав, бо ми ж такі самі. От сиділи собі, нормально спілкувалися, а потім ловиш собі себе на думці, що ти Леру любиш, хоча бачиш. Головне не переписати на неї квартиру. А я не хотів. Вона з цього зробила. Так, да, а Аня грала Алісу, дівчину з клубу «Елен». Потім вона грала ведучу перегонів Елджерона і Чарлі. Потім маму і сестру. Коротше, теж дофіга. Ага. І мій чоловік мене впізнав. Не впізнав. Хороша назва для вистави. Мій чоловік, але він подумав, що стюардеса – це Аня. Тобто, ти знаєш, просто воно саме питання просто напрошується вже на язиці. Як грати стюардесу? Сексуально. Ні, ну то 100%. Дивись. У нього теж є борода, тому, в принципі, сексуальністю все нормально.
Ні, ну я там в масці, в мене цей червона перука, тому. Ну, але заснований цей персонаж на провідниці з вагонів Януковича, якщо знаєте, були такі. То вона дуже стрьомна, да. Ми казали її отак. Шановні пасажири, будь ласка, просимо вас. Роби сексуальний вигляд. Не вставайте під час зльоту та падіння. Пити не можна. Вася, постав стакан, куди ти п'єш, так? І Роб виходить і привтілюється під це голос. Ну, вона така, да, хижачка, вона полює. Ну, це ж із життя. От всі ж заходили, так, в вагон Укрзалізниці, коли стоїть така тучна дама, і вона вже тебе просто поглядом або принижує, або з'їдає. Так? Так, є. Це клас. Або і те інше одночасно. А якщо вона ще трішечки синенька, така як треба, бо рейс довгий. І пропонує. Там, і пропонує. Чай, клава, випити. Молодий, красивий. Та, не захочете туди, йдіть до мене в купе. Там краще. Ну, це спочатку було наше рішення для літака, знаєте, цей звук тутух-тутух-тутух-тутух. Але більше жартів ви почуєте на нашій виставі, побачите. Ми все не зможемо передати. Це треба приходити. Дуже довго. 26 червня, да? 26 червня, так. Червня. Так, а де грати будемо? Центр, Дикий театр, сцена 6, 6 поверх, метро Голосіївська. 20.00. Васильковська 1, 20.00, початок. Можна у залі пити, сидіти і дивитись виставу з аперитивом. Це треба так робити. Без алкоголю вона не працює. З бокалом шампанського або вина. От. Ну, коротше, там прикольно. Ви вже передали нам ту атмосферу. Ні, слухайте, реально. Класно виходить. Єдине, знаєте що? От що ти робиш? Скажіть мені, як ви з нею працюєте? Мовчки. Ми не сперечаємось. Головне не сперечатися. Тобто, коли Лєра дивиться, треба замовкати. Да. З усім погоджуватись. Так, диви. Нормально, вода заряджена на уху. Знак якості. Боже, ти ідеальна жінка. Так, Дикий театр – це така, знаєте, компрометуюча подача і важливі соціальні теми. Це актуальна подача і актуальні теми, отак би я сказала. Це про життя сьогодні, а не про класику, якою ми не дихаємо сьогодні. Напевно, так. Я не знаю, я так ляпнула. Може, Яся мені скаже ай-яй-яй? Класно ляпнула. Нехай на сайт додадуть. Авторські права мені. Так. Хочеться запитати про плани на майбутнє. Чим ще будете дивувати. Валерія Батьків буде дивувати глядачів. Валерія Валеріївна, так? Да. Ого, ну тут перемога по всім фронтам. Я тобі скажу так. Да, ні, про це не важливо говорити, особливо зараз. Хочеться вже пожити цією виставою. Чи хочете насолодитися? Так, да, так. Да. Ну, далі, ну так, да, хочеться так, хочеться. Ні, далі є, звісно, і постановки, але ну, нам просто дуже круто, комфортно разом працювати, і я сподіваюся, що ми будемо далі щось придумувати. Тобто, ні, звісно, там якби є і роботи, вистави, от Аня буде грати де. Наступна вистава Дикого театру буде «Карбіт». Угу. Продюсер Олексій Жмурко, а режисер Олексій Дорчевський, так, я там буду грати на ролі разом з Ліберлінською. Ти чоловіка затягуєш в усі свої проекти, так? Да, я їду в Одесу в Український театр, де до Максима Маголенка ставити «Виродка» п'єсу. От. Але зараз ми поки ще, ну, ми ще тут. Усовершенствуємо то, що випустили. Да. Вже як ви в унісон просто все кажете? От Лєра щось починає. Ні, чекай, це не все. Ми ще, вибач, я просто її не можу перебивати, тому буду перебивати тебе. Так, я теж, коли Лєра каже, я теж мовчу, до речі, бачиш? Ні, в нас взагалі, ми от щойно в кафе спілкувалися, що в нас є ідея вивести виставу на вулицю. Тому... Під відкритим небом? Ні, в Метрівку, ну чому? Ну та там, де люди є. Ну щоб Елджерон, Чарлі, щоб вони побачили світ. От. Ну і плюс є ще один задум, над яким ми працюємо, але це секрет. А секрети ми тут не розказуємо. Ні, а вона ця вистава так і буде називатися «Це секрет». Це секрет, да. А про що секрет? Це секрет. Секрет.
Ну, добре. Добре. Отак. Ні, ну, на цьому секреті і будемо завершувати наш такий... наш бадьорий раночок з вами. Друзі, нагадаємо вам, що у нас у гостях був режисер та актор Дикого театру. Друзі, дякую, що були з нами. Обов'язково не забудьте підписатися на наш YouTube-канал «Правда тут», аби не пропустити жодного нашого ефіру і переглянути, і згадати круті-круті моменти, які були з нами у цій ринковій студії. We'll be right back.